Реліф. Контроль над симптомами геморою. Глава дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель висловив упевненість у тому, що країни-члени Європейського Союзу знайдуть рішення щодо передачі України систем протиповітряної оборони «Петріот». І він сказав це під час прес-конференції після зустрічі глав МЗС і Міністерств оборони країн Європейського Союзу у Люксембурзі. Загалом топ-дипломат відповідав на питання про те, чи з'явилася можливість у країн-членів Європейського Союзу після цієї зустрічі надати для України систем «Петріот». І у відповідь на запит від нашого президента Володимира Зеленського. І Борель каже: вибачте, але тут, у Брюсселі, ми не маємо систем «Петріот», адже вони є у країн-членів Європейського Союзу, тому рішення ухвалюють вони. Він наполіг, що марно надавати пускові установки ППО без ракет-перехоплювачів, як і навпаки, потрібно надавати і те, і інше для того, щоб це все працювало в комплексі і могло збивати російські повітряні загрози. І каже, представники країн-членів Європейського Союзу повернуться додому із чітким розумінням запиту України, і я впевнений, що там ухвалять рішення щодо цього. Я нагадаю, що раніше міністр оборони Швеції Пол Йонсон допустив, що Стокгольм може передати Україні систему протиповітряної оборони «Петріот». В німецькому уряді ще в понеділок запевнили навіть, не те, щоб заявили, а навіть запевнили у тому, що нова система протиповітряної оборони «Петріот» буде доставлена в Україну якомога швидше. Ну і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг очікує також, що нові зобов'язання щодо поставок систем протиповітряної оборони будуть оголошені найближчим часом, але він, зрештою, не надав жодних подробиць щодо країн, які готові взяти на себе ці зобов'язання, або щодо озброєння, яке вони можуть надати. Бо йдеться не лише про «Петріоти», йдеться про різні системи протиповітряної оборони для нашої країни. А вони для України надзвичайно потрібні, тому що з лютого 2022 року внаслідок бойових дій, спричинених російською агресією, Україна втратила знищеним або суттєво пошкодженим 50 мільйонів квадратних метрів житла. Про це заявила голова партії Олена Шуляк на конференції «Відбудова України». І понад загалом 640 тисяч повідомлень у дії про пошкодження чи знищення житла від українців отримала держава з моменту запуску такої можливості. Загалом йдеться про 50 мільйонів квадратних метрів житлової площі. Загалом до повномасштабного вторгнення в Україні вводили в експлуатацію в середньому по 10 мільйонів квадратних метрів житла щороку. Тобто росіяни за 2 роки зруйнували те, що треба буде будувати 5 років. Держава отримала за 2023 рік 98 тисяч заяв, 52 тисячі з них задоволені. Люди отримали 5 мільярдів гривень компенсації за пошкоджене житло. Ну і загалом ситуація з цим достатньо напружена, як і з допомогою, зрештою, для нашої держави, але президентка комісії Урсула фон дер Ляєн переконана, що схвалений Палатою представників США пакет допомоги Україні спонукатиме країни Європейського Союзу надавати активнішу підтримку, зокрема і для нашої держави. За словами фон дер Ляєн, Європа не буде робити перепочинок у своїх зусиллях з наданням допомоги Києву після того, як Палата представників зробила таке рішення. І це дійсно так, тому що перепочивати часу абсолютно немає. Потрібно працювати ще більше, тому що тепер є новий подих, є від чого відштовхуватися і, відповідно, продовжувати цю важку працю, яка стосується перемоги Росії. У цьому контексті загалом Урсула фон дер Ляєн згадала свою розмову з президентом США Джо Байденом, яка відбулася нещодавно. Каже, я сказала президенту Байдену, що це рішення, вона говорить про те, що про Палату представників, яка зрештою проголосувала, заохотить Європу до подальшого посилення власної військової підтримки України. Ми будемо з Україною стільки, скільки буде потрібно, тому що це правильно, а також тому, що альтернатива поставила би під загрозу нашу власну свободу. Загалом Урсула фон дер Ляєн привітала рішення Палати, яке, як очікується, незабаром буде схвалене Сенатом і підтримане, а також підписане Байденом, і назвали його поворотним моментом у війні, який підніме дух українців після місяців поганих новин і поразок. Історичне двопартійне рішення Конгресу Сполучених Штатів матиме величезний психологічний ефект і реально змінить ситуацію на полі
бою. При цьому вона додала, що відновлена підтримка підійме дух усієї країни. Вона також зазначила, що Європа надала безпрецедентну допомогу для Києва. Цього тижня Європейський Союз і його країни-члени нададуть Україні та українцям в Європі допомогу на суму майже 100 мільярдів євро і вже домовилися про ще десятки мільярдів євро, які надійдуть у наступні роки. Ми з нетерпінням чекатимемо, зрештою, на цю допомогу і дуже вдячні нашим союзникам і партнерам за те, що вони залишаються з Україною в такі критично важливі моменти, тому що будь-яка допомога, тим паче від ключових наших союзників і у великих масштабах цієї допомоги, вона дозволить нашим силам оборони побудувати не лише надійні лінії укріплень, фортифікаційні споруди, лінії оборони, а й в майбутньому відштовхуватися від них для того, щоб вибивати росіян із нашої землі. Ми теж можемо зробити свій внесок. Зокрема, 24-й канал збирає зараз 250 тисяч гривень. Ці гроші підуть на закупівлю буса для 28-ї бригади лицарів зимового походу, конкретно для спецпідрозділу «Чорний Орел», які працюють з аеророзвідкою, зі специфічними великими дронами, тому їм потрібен саме бус для того, щоб компактно і оперативно перевозити все необхідне на позиції і, відповідно, запускатися із заздалегідь визначених точок. Бус, серед іншого, допоможе їм також довозити все необхідне на позиції, займатися евакуацією поранених, і тому це дуже важливий, насправді, важлива покупка, яку ми чекаємо, поки збереться ця сума. Є хороші новини. Я нагадаю, що загальна сума збору – це 250 тисяч гривень, а залишається зібрати ще 4%, адже 96% із цієї загальної суми уже зібрано, і ми вам дуже дякуємо, що ви долучаєтеся до усіх наших зборів. Пам'ятайте, що маленьких внесків не буває, кожен ваш донат наближає фінальну суму, а отже, наближає і купівлю цього буса для наших захисників і захисниць, у цьому випадку для аеророзвідників. Тому наперед вам дякуємо. Я нагадаю, що долучитися можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екранах. Це 10, може максимум 15 секунд вашого часу, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і можете задонатити також там, подивитись заодно, скільки зборів ми вже закрили з вашою допомогою. Там є купівля дронів, купівля гранатометів, купівля автомобілів, купівля найрізноманітнішого обладнання. Знову ж таки, наперед дякуємо за усі ваші внески.